свідчення за той бардак, який тут відбувається зараз. Винуваті в цьому всі, хто тут є. Якщо є бажання провести сесію міської ради, Олексій Павлович, я би на вашому місці не піднімав тон ні на кого, а організував би це гарно, достойно, щоб вийти на Майдан і це сказати. Якщо б ви хотіли провести сесію, а не розшатувались політичну ситуацію і не тягнули політичний канал у два різні блоки, то вона би була вже проведена. Доручіть будь-кому з депутатів, він її проведе. Ми вчора з вами з цього приводу мали розмову. Для чого ви зараз сперлися, Віталія Михайловича? Закон вам дозволяє, якщо ви берете на себе організацію, вам довірив Майдан, в якійсь мірі вам довірили ми, депутати, присутні тут. Я на четвертому засіданні за два дні. Я вчора о 17-й був, о 20-й був, о 2-й ночі був, я сьогодні прийшов. Ви цим показуєте свою бездіяльність, безхребетність, безпомощність. Доручіть мені, я беру оці телекамери, які тут є, я беру 20 пацанів з Майдану, заходжу до кожного депутата додому з заявою. Я вам до вечора проведу сесію. І свою безпомощність не звалюйте на тих людей, які тут сидять. Я до вечора проведу все. Що ж до цих пор нічого не робив? Проводь, я не організатор. А я вважаю питання громадян. Проводь, Назар, позицію. Ви організатор. Ви вчора вели. Ви вчора, мало того, я більше зробіть. Мало того, я вам більше скажу. На сьогоднішній день я більше переконаний, що навіть всі депутати знають про проведення сесії. Про те, що ви її організовуєте.